Працівники Центру надання адміністративних послуг у Луцьку під час вимкнення електроенергії та технічних перерв плетуть зимові маскувальні сітки для бійців ЗСУ. Плетіння однієї сітки займає майже 2 тижні, розказала адміністраторка Вікторія Казмірчук. Долучаються до плетіння і відвідувачі. Зараз в Єлові відключення світла. Приймати відвідувачі не можемо, так як не працює техніка, тому ми вирішили, що, скажімо так, у вільний від виконання обов'язків час займатися чимось корисним для країни, допомагати нашим хлопцям. Нас навіть відвідувачі от там почули, що треба плести, і жіночка каже, у мене там до автобуса залишається 2 години, можна ми з дочкою поплетемо. Це на користь, і це добра справа. Всі мої родичі багато, хто там далі в такій гарячій точці, то каже, і допомога потрібна, і продукти потрібні. З допомогою Луцького міського молодіжного центру, які провели для нас майстер-клас, сплели основу для сітки і, власне, зараз вплітають в цю основу шматки тканини. В подальшому ця сітка буде передана на потреби однієї з військових частин Збройних сил України. Зі слів Василя Сарая, коли електроенергію не відключають, ЦНАП працює у звичному режимі.